Привіт всім, дорогі наші підписчики. Мама! У нас вже почались законні канікули. Ну, я, чесно кажучи, їх не сприймаю як канікули, тому що дві неділі канікул осінніх – це дуже багато. Мама! Ще вони не так потомилися, мама, щоб вже їм канікули. Мама. Гов! Де папа? Папа на роботі. Да. От, тому ми це сприймаємо більше як... Ну, що це через вибори закрили, чи через карантин. Мама. Ну, тобто, отака причина, звичайно, мама, ж. Тому що мама, дві неділі ніколи, мама, не були канікули, гов. Тому ми цей час плануємо витратити, попідтягувати, можливо, якісь предмети. Можливо, позаймаються додатково з якихось, мама, предметів, поробити, можливо, завдання, з якими в кого проблеми в дітей. Олі трошки важко дається таблиця наділення. Мама. Гов! Матото! Кого? Матото! Немає? Де тото? Не знаю. Артур? Чи хто? В общем... Мама! А зараз ми йдемо там, мені... Стась, тихо, мама говорить. Ми йдемо, трошки нам замовили дещо. Йдемо на пошту, відправимо. Взяла з собою всіх, бо... Сонечко світить, то ми трошки пройдемося, прогуляємося. Ось, так що такі справи. Іди сюди всіх позви, яку я щось скажу. Іди сюди! Артур, Ростик, Оля, Манасія. Мама, мама, ми з Артуром будемо іграти феї злюку і феї добродійку. Угу. Бо ми прочитали сплячок красоня і зараз будемо в такої гри гуляти. Коротше, ми тільки що з Ростіком ходили на почту. Коли ми йшли з почти, то... Ні, ти не йшов. Коли ми йшли з почти, то ми зустріли голову селищного Хруса, да, Василя Михайловича. І знаєте, що він нам сказав? Що? Я на днях ходила, писала заяву по поводу того, щоб зробили майданчик для дітей тут. І ми його зустріли, ми його нічого не питали, він нас сам остановив і сказав, що сьогодні ще має бути сесія, типу, должні проголосувати, вроді як. От, ну, в общем, сказав, що вже закупляють площадку, і після першого числа буде площадка, і щось там по турніках буде. Мама, де буде? Угу. Де буде? Ну, сказали, що місце не знають, що, може, спитають у нас, де дітям зручніше. Ну, я їм сказала, що отам було б хорошо. Ну, то це і я йому таке сказала. Або у нас у дворі. Бо далеко йти не хочеться. Да. А деякі люди там на цих зборах возмущалися, що наша площадка, тим більше на зиму. Скільки їм років? Мені тим багато, людям? Ну, не по 16, да? Ну, не по 16, це точно. Я не знаю, кому скільки, мама, років. Мама. Так що, після першого числа будемо виглядати нову площадку. Якщо буде така погода, ось як зараз, то ще можна і покататися буде. Да? Мама. Ростик, ти радий? Люся, будеш із Кирилом на площадці гуляти. Стасик, ти чого, в машинку залазиш там? Вона тебе може током ударити. Ні, вона відключена. Мама. Не можна в машинку залазити, ти що? Ну, я зліз. Так що ви раді? Да. Ми і мама, а там буде такий турнік, до якого я зможу доставатися. Турнік? Угу. Ну, я не знаю, що там буде. Хай казала тетя Таня, що там різні написали, і, ну, і там і турнік, і качелька, типу, що різного всякого написали. Що, на качельчика? Угу. А як ти на турнік? Ой, що на турнік буде зайняти? У нас біля качелі, мабуть, Артура буде площадка. Не, мабуть, буде. Головне тепер, коли поставлять народ, то говорить своїм друзям, щоб берегли... Не ламали, не розшатували, не плювалися там, не розкидали мусор, поняли? Того, що другий раз вам його вряд ли хтось поставить. В мене вже немає друзів. Ну, суть, як це немає? А Даріна, ти гуляєш? Як це немає? В мене кей. Ні, тільки і то вони гуляють. Ну, а ти скільки хочеш? Мільйон чи що? Угу. Так, все, в общем. Артур, машинку не ламай мені. Ладно. Все, Саша йде більйо розщеплювати, Манася дороблює контроль. Капка! Капка! Пока-пока. Артура, пішли. А ми кожен вечір придумаємо ігри і зарівнуємося, хто перший вибирає свою ігру. І моя ігра я, а Ростікова прятки.
Я це така ігра. Ми називаємо кожен я. І ти, наприклад, засміявся. Я тобі вибираю якесь слово. Наприклад, я говорю орел, і ти говориш, я орел. І якщо я засміюсь, то ти мені вибираєш слово, поняв? То ходи. Я. Ой, велика голова. Ой, голова велика. Ой-ой-ой. А чого ти голова велика? А, я монстр. Ти пишеш? Артур тут пише. А я теж пишу. Ну скажи, ого, як гарно. Кажи. Подожди, це твій школьний зошиток? Так. Да. Жовтий. Я буду вот далі писати, тому що я не дописала. От як Артур красиво пише, да? Сьогодні. Угу. Купиш сахар і чай купиш, отей, що я завжди беру. А це не дуже. Бачив, який я завжди беру? Це на напишки якийсь. Ну, чуть-чуть, не туди просто. Мама, дивися, а я ось те, я давно не писала. Оля теж уже зранку приклади рішає, ще піжаму не зняла. Це моя оця, цей зошит. Угу. Артур, я тобі мільйон раз казала, сідай. Коли пишеш. І рівненько сідай, будь ласка. Як? От так, рівненько. Я дописала. Мам, дивись, я дописала. Ой. Я теж дописав. Дивися, мама. А, поняла, кажеться. Три. Ну, як ти акуратно пишеш, красиво, Артур. А Манася йде по сахар. А що, думаєш, хто всі так поняли, що ти по сахар? А вони подумали, навіть, що він піде взять, або на стадіон. От бачиш, вони правильно подумали, а ми треба ж уточнити, що це він по сахар. Да, Оля? Ми зварили кашу, а сахар закінчився, і Манася пішов по сахар. Коротше, всі учаться, всі мучаться. А тут обона? Ні, за поле не виходь уже. Кажи. Он як красиво, о, акуратно. Дивися, молодець. Мама, це таблиця множення на три. Угу. Угу. Пойдем. Я помню її. Угу, молодець. Хорошо. Тобто, може б ти пішла ще піжаму переділа, да розчесалася. А приклади розв'язувати не ліньки? Ми з Сашою на почту ходили, посилки відправляли. І тут хотіли показати вже щось, якась вроді як заварушка починається біля нашої амбулаторії, яка строїться. Екскаватор тут ніби зранку їздив, я бачила. То, не знаю, може якраз будуть далі строїти. От. 2 дні до виборів осталося. Два? Так, да, 25-го, в неділю ж. Подожди, сьогодні який день? Сьогодні п'ятниця. Чи сьогодні? Да, сьогодні 23-го, 25-го. От Саша, це тут біля почти, це наш, ребята, хочу показати, це наш фонтан. Чи це те, що називається у нас фонтаном, бачите? Ось. Місце гарне, центр селища, біля Дому культури, біля почти. Ну, тільки люди позасипали сміттям. Тут купа битого скла ось. Купа битого скла там всередині. Люди теж своє сміття викидають просто тут. Ось.
Ось це наш фонтан. Бутилки. В общем, печалька, я хочу сказати. Печалька, печалька, печалька. А там он в центрі у нас тополі зрізають. Тож ніби тополі. Підемо подивимося, як зрізають. Пішли. Ріжуть, ріжуть. Ріжуть, ріжуть. Опа. Ти бачила? Ага. Я на все дивлюся. Ага. Що ти скачеш тут, Саша? А що ж мені робити стоять? Ну, оце правильно, звісно, зрізають дерева, коли зверху по чуть-чуть. А так як ото біля школи були, зрізали, і дерево упало, і звалило, зламало і забор навколо стадіона, і дитячий майданчик зламало там деякі ці лабіринтики. І так його ніхто і не ремонтував. А оце зверху потрошки кидають, зрізають, і воно вниз уходить. Ну, теж, звісно, великими кусками, але в будь-якому випадку це краще. Ну що, пішли, Саш? Пішли. Там бабушка Оля передала вам пару гривень на гостинець купити сладенького. Підемо купимо? Давайте поїдемо, поки ще канікули. Вон там теж все, бачиш, теж чистять, вон зрізають усе. Мама, давай? Що? Ну, поки канікули у нас тут, поїдемо до бабушки. Все, ми вже скупилися. О, бач, не поснімали, ми в магазині були, да, Саша? Ага. Саша несе пакета. Ну, ми вроді як несемо в місті, це вона для камери так несе. Ні. Коротше, що ми купили? Ми купили... Щитно давно. Ми вдома покажемо, що ми купили, да? Так. Да. Так, я підкажу вам. 13-го. Мама! Я дожити. Чим тобі? Тебе вже бачили, а от наше олів'є ще не бачили. Ми якесь кіно будемо дивитися. Можна кидати? Стасик, ти теж будеш олів'я їсти? Да. Угу. Все, я накидаю, мама. Накидай. Я сам собі не кидаю. Принесіть стула з кухні. Чи принесли вже? Одне, Давай. І що у нас сьогодні за праздник? Не знаю. Стасик уже стільки підійде? Да, наверное. Ще горчицю хліб. Подожди, Стасик, жди нас. Хліб боти. Ну, я, кстати, нічого не варила до салата. Думала, салат будемо їсти, ні? Це торта є до салата. Є торта? Це після салату. Кому? Мені. Встав кому-нибудь. Мені. Та ж, Артура, тобі не кидай таку тарілку, це ж твоя любима. Кстати, Ростик, сьогодні ж у них свято було в садіку, а так як батьків не можна було, то просто в інтернеті можна подивитися. Я бачила, Ростик, як ти там, як ти там танцював. Він кухарем був. Як ти кухарем танцював, я потім папі включу. Чуєш, Ростик? Ти так круто танцював? Ну. Але там не настоящий. Не настоящий цирк? А який? Стас. Зуб? Суп не настоящий? А, бо бабушка Тома вже теж подивилася відео твоє і сказала, що, мама, що це ти такий крутий повар, що накормиш бабушку. Чуєш? Накормиш бабушку. Що ти? А Маляся возьми чи? У мене, кстати, завтра праздник. Який? День водителя. Мама! Що ти там вже знімаєш? Тебе? Тебе ж праздник. А дорога сірою лентою в'ється, заліта дождем смотровое стекло. Як ти там далі? Чтобы не пришлось, тарам-там-там-там, крепче за баранку держи, шофер, крепче держись. Крута пісня, Стасик. Может, да.
завтра папин праздник. Угу. Мам, це твоя. Короче, у нас получається цілий комплекс праздників. Кому? Празднуємо День водителя. Да. А це пекуче? Да, Потом ще празнуємо ми з Сашою. Ми з Сашою сьогодні ходили в центр. Ростик. Сьогодні ходили в центр з Сашкою гуляти, то позвонила бабушка Тома. Да, що бабушка Оля всім передає привіт. І передала всім гостинець торт. Торт-гостинець бабушка Оля передала вам всім. Торт який? Там в холодильнику стоїть. Так що ми празднуємо День водителя і празднуємо, що у нас є бабушка Оля. Ви раді, що бабушка Оля в нас є? Так. Ну. Так що. У нас сьогодні всі там. А от і тортик. Вот тортик. Вот тортик, да, Стасик. Це від бабушки Олі. Да. Саш, принеси ще, пожалуйста, ложку. Саша ностальгірує. Так, тихо. Каже мені, тихо. Він коли був маленький, ти колись був маленький, чи ти такий родився з бородою? То він жив на Камчатці. Правильно я поки що все говорю? Вони жили. І от він зараз хоче нам показати дом. Дом, в котором я живу. Жив. Ну це не буде рифмувати. Дом, в котором я жив. Що не пойму. Може його знесли, сказали, там жив Сачков, давайте його знесемо. Може це ще не все. Зараз ви можете побачити скупу мужську слізу. Ти гуляй. Ростик один торта доїдає. Манасія в нього випрашує. Це не обов'язково знімати. Да? А, Стасик п'є чай. Да, Стасик? Я теж п'ю чай. Оля, взагалі, теж п'є чай. Я теж. Ти теж, так. Да. Осторожно. Вже вон ця чашка класна, така вже надщербана, бачиш. Де? Там плохо було видно. Не інтересно, нажимаємо. Угу. Так, дівчата, посуда на вас. Хорошо. Да, хорошо. А Манася вон пропилісосить, бо тут торт порозсипався. Да, Ростик? Ого, котики. Я попилісошу. Ти попилісосиш? Добре. Я чучав. А хто це? Котики. Морські котики. А що? Мама. Ти все? Да. Папа наш в дітстві їв ікру ложками. Болеш, какая была такая стала. Чо він такий? Це він і круїв так. Мама, вона ще чая. Увеличиться отток населення. Уїдуть всі, у кого буде така можливість. А ті, хто останеться, будуть виживати без соціальної допомоги. Сначала тут знімали квартиру, а потім там вийшли. Типу двухэтажні ці бараки. Вам? А окна всегда находили, что здесь метр. Гля, прям біля океана, да? Нехило так. А ви там купалися? Скільки тобі тоді було? Бабушка Лора купалася. Скільки тоді тобі було? Лет до 12. 15. Десь 93-94 год. 10-12. Я ж кажу. Десь примерно 28 років тому. І ти це все ще помниш? А що ж там помнить? А потім ми сюди переїхали. Вон, чуть вище. Я не пам'ятаю, або отот, або отот, отот, мабуть, був вдома. І ти все це будеш знімати.